Всім привіт! Мене звати Влад. Сьогодні я вам розповім, як налаштувати вивантаження нових рядків з Google Sheets до KCRM. Це потрібно, щоб в автоматичному режимі передавати нові рядки з Google Sheets до інших систем. Наприклад, у KCRM створювати нові замовлення при кожному додаванні нового рядка в Google Sheets. Зручно їх зберігати, обробляти та взаємодіяти з ними надалі. А тепер давайте перейдемо до налаштування. Для початку необхідно створити нове з'єднання. В якості системи джерела даних обираємо Google Sheets. Далі необхідно обрати дію «Завантажити рядки нові». На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис Google Sheets до системи Apex Drive. У цьому вікні необхідно вказати логін та пароль від вашого облікового запису. Дайте дозвіл Apex Drive на роботу з вашим обліковим записом. Коли підключений логін з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно вказати файл та аркуш, з яких ви будете отримувати дані. У полі «Почати завантаження даних з рядка номер» необхідно вказати номер рядка, з якого ви хочете почати вивантаження даних. Наприклад, якщо у вас в таблиці 1000 рядків і ви не хочете всі ці рядки передавати, вам необхідно вказати цифру 999, щоб почати завантаження з останнього з них. В мене в таблиці 2 рядки, тому я вкажу 2. Далі ви можете налаштувати фільтр даних. В даному випадку в цьому немає потреби, тому просто натискаємо «Продовжити». Далі ми бачимо тестові дані по одному з ваших рядків у Google Sheets. Якщо вас все влаштовує, натискаємо «Продовжити». На цьому налаштування джерела даних Google Sheets успішно завершено. Далі необхідно перейти до налаштування прийому даних. В якості системи прийому даних обираємо KCRM. Далі необхідно обрати дію «Створити замовлення». На цьому етапі необхідно підключити ваш обліковий запис KCRM до системи Apex Drive. Переходимо до вашого особистого кабінету KCRM. Далі переходимо до розділу «Налаштування» на вкладинку «Основні». Копіюємо API-ключ та вставляємо його у відповідне поле в системі Apex Drive. Коли усі необхідні поля заповнені, натискаємо «Продовжити». Коли підключений логін з'явився у списку «Активні облікові записи», обираємо його та натискаємо «Продовжити». Далі необхідно заповнити поля змінними з Google Sheets. Для того, щоб призначити змінну, натисніть на поле, в яке потрібно передавати дані, та оберіть змінну з випадаючого списку. Зверніть увагу, ви можете не лише додавати змінні, а й прописувати значення вручну. Для того, щоб перейти на наступний рядок, натискаємо Enter.
Коли усі необхідні дані назначені, натискаємо «Змінити та продовжити». На цьому етапі ми бачимо тестові дані, які будуть передаватися до KCRM. Для того, щоб перевірити коректність налаштування, надіслати тестові дані в KCRM. Переходимо до особистого кабінету KCRM та перевіряємо результат. Якщо вас все влаштовує, повертаємось до системи Apex Drive та продовжуємо налаштування. На цьому налаштування прийому даних завершено. Далі необхідно ввімкнути автооновлення. Обираємо інтервал спрацювання зв'язку, наприклад, 1 раз на 5 хвилин. На цьому все. Бажаю вам успішних налаштувань інтеграцій та успіхів!